Привіт, дорогі глядачі каналу smartshop.kr.ua. Завдяки вашому вибору ми сьогодні подивимось на телевізор 65E7KQ на нову модель від компанії Hisense. Нагадаю, що це QLED-телевізор з розподільною здатністю 4K, який підтримує технологію Dolby Vision, а також має ігровий режим. Цей телевізор ми сьогодні оцінимо по зображенню. Я хотів би сказати, що на нашому каналі багато телевізорів Hisense. Сьогодні поясню, чому так відбувається. Нагадаю, що в телевізорі присутні всі сучасні технології і можливості, такі як Bluetooth, такі як підтримка бездротового з'єднання зі смартфонами, як на Android-системі, так і системі iOS, тобто на Apple. Є Apple AirPlay, підтримується Apple HomeKit, також можна запускати контент із Android-пристроїв. Тому телевізор має в собі все, що необхідно, і за доступні кошти. Ну а більш детально ми з вами зараз поговоримо. Отже, модель сьогодні перед вами 65E7KQ. Також ви вже знаєте, що ми давно займаємося виключно офіційними телевізорами. Червень 2023 року – дата збірки цього телевізора. Зібраний він в Китаї, має українську сертифікацію. І так як компанія Hisense викупила більше 90% акцій компанії Горєнє, ви можете побачити на спеціальній лейбі уповноваженого представника в Україні з інформаційних питань – це Горєнє Київ. Тому не дивуйтесь, при чому тут Горєнє, тому що компанія Hisense викупила компанію Горєнє. Щоб ви розуміли рівень і величину цього бренду. Ну і телевізор вже в Добропілля скоро поїде, тому я дякую глядачу, який постійно слідкує за нашим каналом і вибрав саме наш магазин для купівлі цього чудового телевізора, який ми зараз перевіримо. Одразу хочу сказати, що він досить дивує, а зараз я вам поясню взагалі, що таке лінійка E7KQ, чим вона відрізняється від A7KQ. В нових телевізорах як E-серії, так і A-серії ми отримуємо новий пульт дистанційного керування, який тепер ще зручніше лежить в руці, і є клавіші швидкого доступу до популярних додатків, таких як YouTube, Netflix, Vida TV, там зібрано безкоштовний контент, який ви можете споглядати без додаткових оплат. Ну а всі клавіші керування, тобто джойстик, розташований безпосередньо під великим пальцем, що дуже зручно. Тому пульт оновили. Я би сказав, що ми вже такий пульт бачили в преміальних моделях минулого року, але тепер вони його додали і в бюджетну серію QLED-телевізорів від торгової марки Hisense. Тому ось такий зручненький пульт іде в комплекті. Нагадую, він працює по Bluetooth, тому ви можете користуватися без необхідності направлення саме на телевізор. І також можете використовувати клавішу голосового керування та голосового пошуку. Тепер проговоримо про саму лінійку телевізорів E7. Чим вона буде відрізнятися від A7 серії? Слухайте уважно, це дуже важлива інформація. Отже, у нас є дві лінійки телевізорів. Hisense – це A7 серія та E7 серія. В A7 серії у всіх моделях, починаючи від 43-ї діагоналі, присутня технологія MEMC, яка дозволяє отримувати плавне зображення, тобто так звана уплавнялка. Якщо ви використовуєте телевізор для перегляду спортивних змагань, футболу, то дивитися футбол без уплавнялки дуже некомфортно. У E-серії так звана технологія MEMC, так звана уплавнялка, знову ж таки, присутня тільки починаючи від 55-ї діагоналі, тобто в діагоналі 55 і 65 дюймів. В менших діагоналях, таких як 50, 43, вона відсутня. Хоча при цьому, як в A-серії, так і в E-серії, присутня технологія квантових точок. Чому зараз телевізори Hisense стають більш популярними? Тому що вони дають аналогічні технології, як дають відомі бренди, тільки за меншу вартість. Наприклад, цей телевізор E7 може конкурувати спокійно з телевізором Samsung Q60C, у якого також закрита операційна система. На жаль, не завжди працює голосовий пошук. І по нашим відео на каналі, ну, не будемо сьогодні багато розповідати про Samsung. Сподіваюсь, колись він у нас з'явиться, можливо, хтось замовить собі той Samsung. Але
Зараз ми маємо ціну на цей Hisense 65 29 999 гривень, і Samsung коштує аналогічний 43 999 гривень, тобто 44 тисячі гривень. Телевізори мають приблизно однакову яскравість на рівні 350 кандел, але я вважаю, що 2 роки гарантії – це краще, ніж 1 рік. Тому більше на нашому каналі ви бачите телевізорів Hisense. Я не замовляю собі телевізори Samsung останнім часом на магазин, тому що коли людина заходить і дивиться на вітрині 2 однакових по зображенню телевізора, дуже важко пояснити, чому треба переплачувати за бренд. І ви давно знаєте мою позицію, якщо телевізор цікавий, якщо телевізор достойний, він точно буде на нашому каналі. Що можу сказати про цей конкретно Hisense? Ну, по-перше, це бюджетний QLED. Якщо ви хочете за мінімальну суму коштів отримати насичене зображення, а це більше ніж плюс 50% відтінків кольору порівняно з телевізорами, в яких немає цієї технології, тобто більше відтінків кольору, то варто звернути увагу на такий бюджетний E7 телевізор. Тому що, в принципі, він закриє всі необхідні потреби. Зараз мушу сказати, що якраз в режимі кіно у нас вимикається уплавнялка. І ви можете її налаштувати в меню цього телевізора. Ультра Slow Motion чистий, ми можемо поставити плавний, і тоді картинка виглядає ще більш плавнішою. Я, наприклад, люблю дивитися плавне зображення. Комусь це набридає, комусь це не влаштовує, тому ви можете вимикати цю уплавнялку. Я люблю дивитися плавне зображення. Тобто телевізор з 30 кадрів робить 60. Багато очікувати від цієї моделі не треба, тому що яскравість у неї дійсно невисока. Це в районі 350 кандел. Така сама яскравість і у Samsung Q60, він не яскравіший, хоча ми, знаєте, чисто психологічно можемо подумати, що якщо телевізор коштує дорожче, він і показує краще. Ну, про це краще говорити безпосередньо в порівняннях. Якщо у нас буде така можливість, ми обов'язково порівняємо ці телевізори. Зараз ми розповідаємо за 65-й, який коштує 30 тисяч гривень, і готовий закрити питання великої кімнати і недорогого екрану для перегляду контенту. Фільми, спортивні змагання, все на ньому буде виглядати чудово. Що стосується налаштувань телевізора, вони викликаються досить швидко. Ви натискаєте кнопочку меню і безпосередньо в режимі перегляду можете вже налаштувати під себе зображення. Обрати режим або налаштувати той самий режим. Коли ви обираєте динамічний, ви також можете регулювати тут всі параметри, яких дуже багато. І яскравість, і контрастність, і насиченість кольору, а в додаткових налаштуваннях для експертів тут ще баланс по кольорам, можна відкалібрувати телевізор під ваші потреби, якщо ви хочете, звісно, цим займатися. Також мене позитивно впливає те, що є фільтр синього, ви можете його увімкнути і картинка стає для очей більш теплою, з додатковим приглушенням синіх відтінків. От мені цей режим дуже подобається, я вам рекомендую його вмикати, тому що при вечірньому перегляді ви не будете дивитися картинку, яка подразнює ваші очі, і вам буде легше заснути. Отакий ми висновок, щоб ви знали. Тому картинка стає більш теплою. Ось я вимкнув фільтр синього, ось увімкнув. Мені подобається дуже ця технологія. Я зараз його вимкну, тому що телевізор вже скоро має поїхати до клієнта, тому вже клієнт сам має право налаштувати під себе. Але запам'ятайте, що це воно є. Що я можу сказати? Телевізор показує плавну картинку, телевізор показує насичені кольори, особливо в динамічному режимі. Тут вже самі налаштовуєте. Єдине, чого не вистачає, можливо, це яскравості. Тому що вона, повторюсь, тут на рівні 300, ну максимум 400 кандел з нього можна витягнути. В порівнянні з конкурентами він має Direct LED підсвічування, що дає йому більш рівну заливку по кольорам і по білому кольору більш рівну. Він має VA-матрицю, що ви були в курсі, то це непоганий чорний колір. Зараз ми до нього перейдемо, але подивимося, що там з кутом перегляду. Отже, нагадаю, що VA-матриця встановлена в телевізорі Hisense 65-ї діагоналі моделі E7 KQ. Дивіться, нічого критичного при зміні кута перегляду я не вбачаю, щоб там прям сильно вигорали кольори. У нас зелений залишається зелений, листя на
деревах також помаранчевим. Тобто досить непогано телевізор справляється з передачею кольору. Так, дещо відцвітання можуть бути. Давайте знизу ще й спробуємо. Ну, знизу взагалі все добре. Непогано. Ну і ще раз збоку вам покажу, що ситуація не критична. Тому брати такий телевізор абсолютно можна, якщо навіть ви не збираєтесь поглядати його безпосередньо під прямим кутом. Тепер подивимося стосовно рівня чорного телевізора. Ті, хто вибагливий і хочуть бюджетник собі, ну дивіться, зараз уважно, я поставив таку чуттєвість камери, приблизно таку саму, як я зараз бачу картинку. Єдине, що я вибачаюсь, позаду там є двері, зараз спробую ще щільніше їх зачинити, а ви поки подивіться, ось так, подивіться на чорний колір, він тут досить непоганий, невеличкі світленькі плями я можу помітити при зміні кута перегляду до цього телевізора, але в цілому все досить непогано і набагато краще, ніж, звісно, у аналогічних моделей з IPS-матрицею. Що стосується телевізорів LG, я вважаю, що, ну, чому ми також, я за ними вже навіть скучив, багато чого ми пропустили, нову лінійку, якось, знаєте, не відчувається такого особливого бажання замовляти телевізор LG, коли є можливість обрати серед телевізорів Hisense. Чому? Тому що LG навряд чи щось нове і новітнє придумали, вигадали, додали в своїх телевізорах. Можливо, вас зацікавить дизайн нових телевізорів LG. Звертайтеся, ми зробимо для вас додаткову знижку, тому що я хотів би побачити нову лінійку LG, але трошечки боюся замовляти на магазин, тому що є велика вірогідність, що телевізор трошечки застрягне у нас тут на вітрині. Як це відбувається частіше за все з телевізорами Samsung, якщо хтось замовляє, або я замовляю для порівняння, а потім, на жаль, за умовами співпраці з телевізором, ну, з компанією Samsung, я не можу повернути, і телевізор залишається у нас надовго. То зараз Hisense для мене це досить непоганий варіант. Давайте, до речі, по звуку, що він там, поки реклама. Чорниці, фісташки та вишні погорнуті лагідним шоколадом. Світоч, ще більше насолоди. Київстар зробив тариф LoveUA, щоб ви зробили з нього свій тариф. Навіть тариф Ютубчик, поки їдеш додому? Легко. Обираєш суперсилу, відео на ходу і дивишся Ютуб, Netflix, Київстар ТВ безплатно. Друзі, звук доволі непоганий. Можна порівняти з більш відомими виробниками. Багато чекати не варто від нього, але звук досить непоганий. Також, якщо ви помітили, я досить швидко натиснув клавішу YouTube і перейшов на той самий момент, на якому я закінчив свій перегляд. Тому в цілому в телевізорі за таку суму ми не очікуємо багато, але він дає досить багато, за 30 тисяч він дає те зображення, яке ми хочемо побачити, він дає нам можливості по смарту, які швидко працюють, він нам дає уплавнялку, він нам дає швидкий доступ до всіх додатків. Також на ньому можна налаштувати додаткові додатки, встановити. Друзі, в принципі, ну, єдине, що я можу помітити, коли він бере в роботу якийсь кадр, то мені досить от змінюється кадр, він наче, знаєте, так трошечки починає з ним працювати, і та доля секунди, коли він починає працювати, ось зараз я побачив, це підторможування трошки, і це мене трошечки... Знаєте, так, я звертаю на це увагу. Ну, можливо, це, ну, це трансляція YouTube, якби тут нічого не має бути такого, прям щоб важкого для телевізора. Так, в 4K форматі, але такий момент є. Якщо в кадрі рухається багато вертикальних, от зараз, таке відчуття, що уплавнялка дещо не справляється інколи. Зараз нормально. От камера буде рухатися. І інколи технологія MEMC дає задню. І ось був такий момент, я не знаю, побачили ви чи ні, але хотілося б вам про це сказати.
Є такий момент. Друзі, зараз буду перевіряти широтно-імпульсну модуляцію на різних режимах зображення. Давайте перейдемо в меню і будемо дивитися. В динамічному режимі у нас рівень широтно-імпульсної модуляції складає 13 відсотків складає. Стандартний режим. Стандартний режим – це погано. 55,8-56%. І це погано, я не знаю, на камеру зараз подивлюся. Нібито не мерехтить, але це досить поганий режим для довготривалого перегляду. 62% відхилення від норми. Ще більш-менш нормально до 20. День кіно чудово підходить, 11,3. Ніч кіно. Ніч кіно погано, 45,5. Динамічний режим дуже здивував, на динамічному взагалі не має бути широтно-імпульсної модуляції, але невеличка є, 12,7 відхилень. Спортивні змагання, 12,7, дуже схожий на динамічний. Тобто сказати, що це телевізор без шиму, ми не можемо, і ви маєте знати, на яких режимах краще всього споглядати зображення. Це або динамічний режим, або день кіно. Як висновок, що можу сказати по телевізору 65E7KQ, мусите бути готові до того, що це бюджетний QLED-телевізор, який більше, знаєте, підходить для тих, хто хоче закрити всі питання не за дорого. Тобто отримати і квантові точки, і уплавнялку, яка інколи, як ви бачите на зображенні, не завжди коректно спрацьовує, тобто інколи вона, ну як це можна сказати, не бере в роботу зображення з низькою кількістю кадрів. Це буває так, якщо картинка досить важка, ось зараз. Це ж робота процесора. Ми тут нічого не вигадуємо. Я не збираюсь вам вимальовувати яскраву картинку, те, чого ви можете потім вдома побачити і сказати, а що ж ти, Павло, нам не сказав? Тобто це бюджетник, в якого яскравість до 350 кандел, деякі моменти ми втрачаємо, особливо в темних частинах кадру, і він їх не вимальовує, навіть на динамічному режимі, а на динамічному режимі він взагалі робить високий контраст, і ми втрачаємо багато деталей, тому я би вам радив використовувати режим день кіно. Тут ми хоч і отримуємо деякі відтінки сірого замість глибокого чорного, але ми отримуємо більшу деталізацію в темних частинах кадру. Але знову ж таки, за рахунок невеликої яскравості, ми втрачаємо те відчуття насиченості зображення і високого контрасту. Тому телевізор, якщо оцінити, може по 10-бальній шкалі, можливо, вам так буде краще, де десятка – це взагалі OLED, то мені здається, там на п'ятірочку він набирає, тому що недорого коштує серед бюджетників. Телевізор цікавий, швидкий в роботі, але не без недоліків. Ось зараз також можете горнути назад і от момент продивитися, коли сам процесор трошечки не відпрацював. Звук непоганий, знову ж таки, на рівні середнього звуку і, можливо, навіть краще, ніж у конкурентів, більш дорогих. Але всі нюанси я вам сьогодні розповів. Кут перегляду нормальний, тому, друзі, підписуйтесь на канал. Сьогодні ролик не був довгим, але, сподіваюсь, був для вас корисним. З вами на зв'язку був Павло, керівник інтернет-магазину smartshop.kr.ua. Будемо раді зустрітись в нових відео. До зустрічі!